Після провальної спроби перевороту в РФ тепер взагалі знищують те, що може нагадати росіянам про вагнерівців, яких ще тиждень тому звали героями. Як то кажуть, від любові до ненависті – один крок. Ось цей рекламний банер із закликом вступати в ряди приватної військової компанії висів на одній із станцій метро в Єкатеринбурзі. Тепер тут постер служби по контракту. Що тут скажеш, коли логотипи ПВК прибирають із головного офісу компанії? Ось такими тепер виглядають вікна пітерського офісу Пригожина. Агітаційна реклама ПВК стала зникати по всій Росії. Стерти згадки про найманців намагаються навіть в інтернеті. Сайти, на яких і досі розміщена реклама про них, просто блокують. Символіку прибирають складовищ. Росіяни масово зрізають прапори вагнерівців з могил. Ось це відео з цвинтаря Владивостока. Місцеві кажуть, після невдалого бунту Пригожина з місць поховання бійців ПВК прибрали знамена і замінили їх на триколори. Однак потім порізали і їх. Залишили лише прапори військової розвідки і морської піхоти. Сняли ЧВК, флаги. Российские порезали. Кто это может делать все? Для чего это все? До этого приезжал, были сорваны ЧВК. Все флаги срезаны. Это ужас. В телеграм-чатах, які раніше набирали в ряди вагнерівців, тепер інформація про зупинення роботи у зв'язку, як там вказують, тимчасовою неучастю ПВК «Вагнер» у спеціальній військовій операції та переїзд у Білорусь. Тим часом мережею вже активно шириться фото польових таборів, нібито для вагнерівців. Неподалік білоруського міста Осиповичі розмістили близько 300 палаток, всередині яких дерев'яні нари та настили. У Московській області розквітла бавовна. Під російською столицею рано вранці прогриміло два гучних вибухи. Місцеві жителі заявляють, трусилися усі стіни. В російських телеграм-каналах пишуть, що один безпілотник впав у підмосковній Кубинці на території одного з військових об'єктів. Водночас є інформація, що в Кубинці було влучання в адмінбудівлю на території військової частини. Ще один зі збитих під Москвою БПЛА, або ж його уламки, впали на господарську споруду в селі Кривошеїне. Там спалахнула пожежа. Це село розташоване неподалік від аеропорту Внуково. Росіяни так перелякалися, що тимчасово припинили роботу литовища, а рейси, які мали приземлитись, перенаправили в інші аеропорти. За даними Міноборони РФ, цього ранку Московську область атакували одразу 5 дронами. А мер Москви Сергій Собянін у обстрілі звинуватив українських військових. На даний момент постраждалих немає. Нові ворожі безпілотники, ймовірно, країна-агресор Росія почала виготовляти шахеди всередині країни. Або ж це якась невідома партія. Адже на нових безпілотниках, які атакували Україну, вказані інші серійні номери, ніж були раніше. Про можливе виробництво безпілотників на території Росії раніше попереджали в Сполучених Штатах Америки. Радник Білого Дому з національної безпеки Джон Кірбі повідомляв, що Росія може отримувати від Ірану матеріали, необхідні для будівництва заводу в Татарстані. І це і не дивно, адже Іран з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну став одним із головних військових спонсорів Росії. Країна регулярно отримує від Ірану ударні безпілотники та інше озброєння, яким вони атакують мирне населення України. Нові, просто жахливі кадри з окупованого Маріуполя. Отак сьогодні виглядає завод «Азовсталь». Смотрите, який тут індастріал. Інопланетна хрінь, кажеться. Це відео поширив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. У коментарях, окрім обурення, нема нічого. Однак порівнюють люди і нинішній вигляд Азовсталі з виглядом занедбаних російських міст, констатуючи, що завод подекуди виглядає краще, ніж деякі населені пункти під керівництвом бункерного. Нагадаю, в окупованому Маріуполі продовжується знущання та цькування мирного населення, яке висловлює хоч натяк на те, що вони
проти терористів на своїй землі. От такими методами діють росіяни. Тобто те, що їм не подобається, що висказують в їх сторону, вони, відповідно, проводять репресії цих людей і заставляють під дулами автоматів фактично звинятися перед так називаємим російським обществом. Аби бути у курсі останніх новин, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. Да, дуже фундаментально. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг залишається на своєму посту ще на рік. Зараз розповім, чому це хороша новина для України, а ви поки напишіть свою думку в коментарях під цим відео та підпишіться на канал. Члени Північно-Атлантичного альянсу продовжили мандат Столтенберга до 1 жовтня 2024 року. Про це він сам повідомив у Твіттер. Пишаюся рішенням членів НАТО продовжити мій термін перебування на посаді генерального секретаря до 1 жовтня 2024 року. Трансатлантичний зв'язок між Європою і Північною Америкою забезпечує нашу свободу і безпеку вже майже 75 років. І в більш небезпечному світі наш альянс важливий, як ніколи. Термін повноважень Столтенберга продовжувався вже двічі, один раз на другий повний мандат і другий раз у березні 2022 року. Саме тоді каденція 64-річного генсека Столтенберга повинна була закінчитися, однак повномасштабне вторгнення Росії в Україну ці плани змінили. І хоч сам Єнс говорив, що не проситиме продовження терміну своєї посади, втім, члени НАТО змусили його погодитися, бо не змогли досягти консенсусу щодо наступника. Тож тепер Єнс Столтенберг залишається на посаді ще на 15 місяців. Колишній прем'єр-міністр Норвегії одразу продемонстрував підтримку Україні та згуртував членів НАТО, аби усім разом запобігти ескалації війни та не перетворити її на прямий конфлікт між НАТО та Росією. Посадовець у своїх висловах постійно стає на сторону України. Ми згодні з тим, що вже заявили в 2008 році. Україна стане членом Альянсу. Коли прийде час, запросити Україну будуть вирішувати Київ і союзники по НАТО, а не Росія. У Росії немає права вето на таке рішення. Чи можна вважати Єнса Столтенберга другом України? Напишіть свою думку у коментарях під цим відео та підписуйтесь на канал. Росіяни вдарили по Первомайську Харківської області ракетою «Іскандер». Вибух пролунав у 13:55 поруч з двома житловими будинками. За попередньою інформацією, постраждала 31 особа, 10 з яких – діти. Найменшій дитині було 10 місяців, ще одній – рік. Я на дивані лежала і бабахнуло мене, балкон зірвало, все порвало, двері поливало. Ну, ви розумієте, так? Я залікаюся, перелякалася, ну, побита трошки. Ракета влучила у автомобільну парковку поруч з будинками. Вилетіло скло у 8 багатоповерхівках. 4 машини згоріло. А ви вдома були оце? Просто ставте місце. У цей час у місті відбувалася церемонія прощання із загиблим біля Бахмуту бійцем підрозділу «Кракен» і 3-го штурмового батальйону Олегом Фадеєнком. Позивний «Малиш». У ЗМІ вона була анонсована на сьогодні на 13:00. Олегу Фадеєнку виповнилося 27 років. Жодного натяку на атаку на військовий об'єкт. Лише бажання вбити якомога більше цивільних. В окупантів палає. ЗСУ роблять неймовірні успіхи в контрнаступі. На Бердянському напрямку українські військові просунулися на рекордну відстань. Вдалося врізатися в оборону загарбників майже на 2 кілометри. Прес-центр повідомив, що ЗСУ закріплюються на досягнутих рубежах та продовжують завдавати вогневого ураження по ворогу. Попри те, що ворог чинить супротив, українські військові систематично наступають на певні ділянки фронту. На Запорізькому напрямку противник продовжує чинити опір, аби не допустити просування наших військ. Здійснює артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Серед них Гуляй-Пільський, Білогір'я, Мала Токмачка Запорізької області, а також Дніпропетровської області.
Водночас вночі наші військові успішно відправили на дно російські човни на півдні країни. Про це повідомила голова прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Цієї ночі ми більше працювали по човнах і знову позбавили ворога можливості пересуватися по воді, повідомила Гуменюк. Крім цього, на південному напрямку Збройні сили знищили ворожу гаубицю «Гіацинт», 3 одиниці автомобільної техніки та 50 росіян. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Заступниця міністра оборони України Ганна Малєр розповіла, що за тиждень сили оборони звільнили ще 9 квадратних кілометрів на сході і 28,4 квадратних кілометрів на півдні України. Також сили оборони підтвердили звільнення територій під Красногорівкою Донецької області, окупованих Росією у 2014-му. Вранці 4 липня у Новій Москві та Московській області Російської Федерації прогреміли вибухи. Міноборони Російської Федерації заявило про атаку 5 безпілотників. А московський аеропорт Внуково навіть запровадив обмеження щодо прийому та випуску літаків. Їх перенаправляли в Шереметьєво та Домодєдово. Росія знову на вухах. Як безпілотники знову долетіли до Москви? Позиція ЗСУ – ой, як далеко! Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов завуальовано прокоментував атаку. За його словами, багато інформації про це він не має і зазвичай українська розвідка не коментує внутрішні проблеми Кремля. Проте іноді і там можуть відбуватися речі, з якими вже понад рік стикаються українці. Звичайно, ми традиційно не коментуємо це, але так буває, та воно в житті трапляється. Якщо, наприклад, рашистська 45-та бригада спецназу займається диверсіями в українському тилу, то це означає, що щось може прилетіти по Москві. Так трапляється. Так трапляється. І буде траплятися, бо вони принесли війну і продовжують вбивати українців. Ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини. Ситуація з Запорізькою атомною станцією дуже напружена. Про це говорить кожного дня і Володимир Зеленський. Пропагандистські російські телеграм-канали почали масово розганяти методичку про те, що Україна хоче вночі влаштувати теракт на ЗАЕС. Ось такі повідомлення вони розсилають. Стало відомо, що наш Генштаб офіційно повідомив про реальну ймовірність підготовки найближчим часом провокації на території Запорізької атомної електростанції. За оперативною інформацією, сьогодні на зовнішній крівлі 3-го та 4-го енергоблоків ЗАЕС були розміщені сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Про це і дезінформують російські ЗМІ та телеграм-канали. Після інформації в телеграм-каналах Росатом теж підтвердив провокацію на ЗАЕС. В Енергодарі та Маріуполі помічені російські мобільні радіаційні лабораторії. Окрім цього, окупанти активно проходять 4 мікрорайони для опечатування. Мешканці Енергодару кажуть, що вже досить багато квартир опечатаних. Також є інформація, що працівники Росатому виїхали. Чи це ротація, чи ні, вже скоро стане відомо. Ми працюємо для вас. Підписуйтесь на наш канал, тут найактуальніші новини України.